штампів у ваш паспорт більше ставити не будуть. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех і хочу вам розказати про нові зміни, які відбудуться абсолютно на всіх кордонах Шенгенської зони і до чого вам потрібно приготуватися, скільки треба буде заплатити за те, щоб в'їхати на територію Шенгенської зони. Тобто, якщо ви будете прямувати з України до Польщі чи з інших країн, які не входять до Шенгенської зони, у вас будуть вимагати додаткові перевірки. Ну і зараз я вам все зачитаю, щоб ви розуміли. Тому що на кордонах з ЄС запрацює нова IT-система прикордонного контролю Entry Exit Scheme. EES називається скорочено. І вона вже частково працювала в тестовому режимі на декількох пунктах пропуску, на прикордонних пунктах. І хочу вам сказати, що Європейський Союз змінює правила перетину кордону для того, щоб більше контролювати всіх людей, які заїжджають на територію Шенгенської зони, для того, щоб просто, якщо хтось небажаний має приїхати до Польщі, то його не впустили. А також вони хочуть знати про всі переміщення тих громадян, які сюди потрапляють до Шенгенської зони. І тепер, друзі, при кожному перетині кордону у вас будуть, знову ж таки, брати обличчя ваше, сканувати, і ваші пальці. Це, як повідомляють нам, що сповільнить перетин вашого кордону аж на 40 секунд. Ну, це, напевно, не про український кордон йде мова, а про польський, хоча я і так впевнений, що так швидко це не буде відбуватися. Ну і звісно, що наголошується, що безвіз не скасовується, жодних додаткових зборів не запроваджується, водночас змінюється підхід до перевірки документів. Все це запрацює з 10 листопада. Система автоматично буде фіксувати в'їзд і виїзд усіх іноземців до країн Шенгенської зони. Це стосується усіх негромадян Європейського Союзу, включаючи з українцями, незалежно від наявності візи чи безвізу. ЄС одноразово зафіксує ваші біометричні дані та зберігатиме їх 3 роки. Супер. Штампів у паспорті більше не буде. Реєстрація проходитиме автоматично через термінали самообслуговування. Хоч в чомусь, друзі, вже вони продвинулися, тому що якщо беремо до уваги ці штампи в паспорті, то вони так трошки задовбують людей. І в більшості це стосується, коли ти приходиш до Ужгенту, тобі кажуть, одної печатки тобі не вистачає. І ти мусиш з прикордонною службою зв'язуватися для того, щоб цю печатку якось залатвити. Ну і все це сходиться до одного, що паспорт треба буде змінювати лише в тому випадку закордонний для українців, якщо термін дії паспорта буде закінчуватися. Ну і, власне, це великий плюс, тому що ви зекономите на паспортах. Якщо ви давно вже перетинали кордон, багато років, то знаєте, що штампів так багато, що їх, як починаєш рахувати, то не можеш дорахуватися. Ну і водночас люди втратять просто можливість рахувати свої в'їзди та виїзди. Це буде треба записувати десь на окремому листку, тому що в інакшому випадку ви не зможете порахувати ваші дні без візу, а тільки при перетині кордону, запитавши у прикордонника, наприклад, у польського, скільки у вас днів без візу ще залишилося. Чого чекати на кордоні, друзі? Під час першого в'їзду у вас візьмуть біометричні дані, відбитки пальців та фото обличчя. Час проходження кордону, як я вже сказав, збільшиться на 40 секунд. Біометричні дані зберігатимуть 3 роки. Повторно їх здавати не потрібно. Якщо ви відмовитеся від цієї біометрії, вам просто відмовлять у в'їзді. Також, друзі, хочу вам сказати, якщо ви плануєте приїхати до Польщі на своєму автомобілі, то ви можете його застрахувати в компанії Strmag Finance, тому що вони роблять і зелені карти для автомобілів на українській реєстрації. Ну або ж якщо ви маєте автомобіль в Польщі, то компанія Strmag Finance, мультиагент, зможе вам підібрати страховку до 10% ще дати знижку, яку вони мають, унікальну знижку. І, звісно ж, хочу ще сказати, що якщо ви не маєте автомобіля, то ви можете оформити також в цій компанії і лізинг авто, що дасть вам можливість просто уникати сплати податків, а точніше на дохід. Ну і, звісно ж, це стосується тільки бізнесів, тому що якщо ви звичайна людина, то цього зробити не зможете. Всі контакти ви знайдете, друзі, в описі під це відео. Розмістив для вас корисну рекламу в кінці відео, тому діліться з іншими, підписуйтесь на канал і далі буде, як завжди, цікавіше.